На Херсонський напрямок, тому що там у кацапів, вибачте на слові, наповнюється штанах від хаймерсів. Особливо у тих кацапів, які на Херсонщині перебувають, тому що після ударів по Антонівському мосту їм доводиться його ремонтувати. І для цього вони навіть шукають фахівців не в околицях, а вони шукають фахівців з Криму для ремонту мосту. Бо херсонські майстри відмовляються брати участь у починці. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, Антонівський міст має дуже важливе стратегічне значення для Росії, тому що по ньому йде постачання озброєння. Саме тому наші бійці завдали по переправі удару. І за словами радника глави Офісу президента Олексія Арестовича, наші бійці знищили протиповітряну оборону російських військ та їх укріплення поряд з мостом. І ми ж, по суті, ще навіть, як каже класик, не почали нормально користуватися хаймерсами. І ось пошкодження можемо бачити зараз на відео. Вот сюда вот как раз вот эта яма с КамАЗ. И вот так вот выглядит общая картина. Примерно вот на Ире здесь.